що ж, думки щодо ремонту на вулиці Верді різняться. Одні стверджують, що роботи проводяться неякісно та повільно, інші навпаки робітників хвалять. Яка ж ситуація насправді, будемо дізнаватись. Близько місяця тому на прохання мешканців вулиці Верді, 6 у ефірі М-студіо виходив сюжет про міжквартальний ремонт. Тоді люди скаржились на повільну та несистематичну роботу майстрів. Тоді підрядник пообіцяв, що за 3 тижні всі роботи будуть завершені. Зараз, як кажуть мешканці, бригаду робітників замінили новою. Ті, в свою чергу, працюють до 8 вечора і ефективніше. Як пам'ятаємо, на вулиці Верді розташована дитяча консультація, тож мамам з дітьми дійти до неї доводилося нелегко. Тут консультація в нас дитяча. Сидь, подивись, рядом дитяча консультація. Мамочки, добрий день, з дітьми ходять. На руках, дивіться, то ну як? Дорогу тут зробили в першу чергу. Якщо ж на Верді прогрес у ремонтних роботах є, то мешканці на Підопригори 5 таких змін не відчувають. Ну що ж, а на Підопригори ситуація трошки гірша, ніж на Верді. Якщо там роботи дійсно тривають, щось та й робиться, то тут ми як прийшли тоді, так і зараз бачимо одну і ту ж саму картину. Робітників немає, матеріал завезений, дороги розриті. Після нашого візиту на цій ділянці змінилось лише одне – завезли матеріал для роботи. Вони почали возити, щебінь розрівняли, бо у нас тут вода була. От, щебінь розрівняли, привезли оці блоки, оці. І все. Не на камеру люди скаржаться, що ремонтні роботи на початку вулиці роблять, в той час як біля останнього під'їзду нічого не змінилось. Також згадують і план роботи, який робітники демонстрували на початку, де було зазначено, що зроблять і під'їзди, що ведуть до дитячого майданчика. Проте за півроку до них навіть не приступали.